Політ Юрія Гагаріна став перемогою всього людства. Але ці події передували багато років досліджень і підготовки. Торували дорогу до зірок людству саме українці. Так, перший поштовх для розвитку ракетної техніки в Європі дав український генерал-лейтенант Олександр Засядько. Ще в середині 19 століття він розробив серію різних бойових ракет і створив у російській армії першу ракетну роту. А от першим, хто додумався використати ракети для польоту людини в космос, теж був українець. Микола Кибальчич розробив ідею ракетного літального апарату у 1881 році, коли перебував у в'язниці. За кілька днів до страти Кибальчич попросив передати свої рукописи до Академії наук, але слідча комісія не задовольнила це прохання. Вперше проєкт був опублікований лише у 1918-му. Наступним українцем, який допоміг людству не тільки побувати в космосі, але й вперше стати на місяці, є людина-загадка Юрій Кондратюк. Світовій науці цей вчений відомий як Юрій Кондратюк, однак його справжнє ім'я – Олександр Шаргей. Він – піонер радянської ракетної техніки, механік-самоучка, геніальний провидець у теорії космічних польотів. Біографія цієї неймовірно талановитої людини містить безліч білих плям. Половину свого життя він прожив під чужим ім'ям. І до цієї пори достеменно невідомо, де та як помер вчений. Будучи учнем другої Полтавської чоловічої гімназії, Олександр Шаргей побачив у книзі слово «космос». Воно перевернуло внутрішній світ хлопця. Мрія про космос не залишала його. Потім були навчання у Петербурзькому університеті, революція та громадянська війна. З білої армії Шаргей дезертирував. Побоюючись репресій за своє біле минуле, роздобув собі нові документи. Так Олександр Шаргей став Юрієм Кондратюком. Він працював кочегаром, механіком, вантажником, а весь вільний час віддавав науці. До 1925 року Шаргей Кондратюк написав дві книги. В своїй книзі, ізданій в Новосибірській, він прямо пише, що просить вважати свої труди технічним проєктом по освоєнню космосу. І дійсно, його труди ізобілюють інтереснішими, оригінальними, полезними ідеями, предложеннями, які використовуються і нині, і будуть довге время використовуватися і в будущем. У другій своїй науковій праці «Завоювання міжпланетних просторів» вчений підняв питання розвитку космічної техніки, використання у якості ракетного палива металів із високою температурою згоряння, описав теплоізоляцію космічного корабля при русі в атмосфері, детально розробив пристрій окремих частин міжпланетного корабля, органів його стабілізації та управління. Влітку 41-го Юрій Кондратюк пішов на фронт. Деякі товариші вважають, що він загинув в боях з гітлерівцями 3 жовтня того ж року. Проте пізніше були виявлені документи, на яких можна побачити його підпис. Ці документи зберігаються в архіві Академії наук і 100% належать Кондратюку. Таким чином можна стверджувати, що у січні 42-го року вчений був ще живий. Щодо подальшої долі Кондратюка Шаргея є різні версії, в яких припущень набагато більше, ніж фактів. Одні кажуть, Кондратюк не загинув, а потрапив у полон і опинився в ракетній лабораторії Вернера фон Брауна. А інші взагалі припускають, що Кондратюк та фон Браун – одна особа. У 1961 році у США приймають програму «Аполлон», метою якої була перша висадка на місяць. Розробники просто списали її з книги Юрія Кондратюка «Завоювання міжпланетних просторів», і за це досі вдячні вченому. На мисі Канаверал встановлено пам'ятник творцю спіралі Кондратюка, траси польоту до місяця пілотованого корабля «Аполлон-11». Нейл Армстронг, який залишив свій слід на місяці, як святиню відвіз на батьківщину жменю землі з Новосибірська, від будинку, де в 30-ті роки жив і працював цей таємничий чоловік. Але не тільки теоретиками славиться українська космонавтика, але і практиками. У 1937 році в Харківському авіаційному інституті було створено Харківську реактивну групу, яка незабаром успішно запустила велику стратосферну ракету. А після Другої світової у 51-му році автомобільний завод у Дніпропетровську перетворився на засекречену поштову скриньку номер 586. Замість авто тут почали виготовляти радянські ракети Р-1.
Трохи пізніше на території заводу було створено особливе конструкторське бюро на чолі з Михайлом Янгелем. Вже у запуску першого штучного супутника Землі 4 жовтня 57-го року були задіяні українські підприємства «Комунар» і «Арсенал». Вони ж брали участь у підготовці гагарінського старту. Всього в Україні базувалася третина підприємств та установ від загального космічного потенціалу СРСР. Політ першої людини в космос був би неможливий ще без одного українця – Сергія Корольова. Радянський вчений, конструктор і організатор виробництва ракетно-космічної техніки СРСР здійснив не тільки запуск першого штучного супутника Землі, а й першого космонавта Юрія Гагаріна. Кедр, я заря один, зажигання. Оля, роздається зажигання. А першим українським космонавтом став Павло Попович. 12 серпня 62-го на кораблі супутнику «Восток-4» він здійснив перший у світі груповий політ двох пілотованих кораблів. У ході цієї космічної місії були проведені перші експерименти з радіозв'язку між екіпажами двох кораблів у космосі і взаємне фотографування. Вдруге у космос Попович полетів 3 липня 74-го як командир екіпажу космічного корабля «Союз-14». На орбіті космонавти провели 15 діб. Если в первом полете у меня стояла задача, как говорится, выжить, то во втором полете уже, конечно, стояли задачи более конкретные, потому что мы выполняли, ну, я еще раз повторяю, мы выполняли, в общем, вопросы разведки. Наступний етап української космонавтики почався з прийняттям незалежності нашою країною. 31 серпня 1995 року з космодрому Плесецьк у Росії разом з чилійським супутником зв'язку «Фасад Альфа» був запущений перший український космічний апарат – штучний супутник Землі «Січ-1». Аварійне розведення супутників призвело до поломки чилійського апарату. А першим незалежним українським космонавтом став 46-річний полковник ВПС Леонід Каденюк, уродженець Буковини. Свій 16-добовий політ він здійснив на американському шатлі «Колумбія». Вперше під час польоту у космосі побували тризуб, український прапор і пролунав гімн Незалежної України. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще усмихнеться